пташок візок навіть, це не є коректність. Так визначили користувачі, так і коректний термін в Україні. Цей захід перший, який проводить Superhumans, точно не останній. Ми тестуємо цю історію, і наші пацієнти повертаються в реальне життя і повертаються до нас через 3-4 тижні, і ми їх довчаємо, як пересуватися в не супер безбар'єрному середовищі, в яке воно потрапляє. Для нас задача, щоб ресторани, кінотеатри, аптеки були максимально доступні для людей з інвалідністю, бо ми розуміємо, що ми будемо країною, де буде дуже багато людей з інвалідністю. І ми маємо зробити максимально безбар'єрним і доступним наше середовище для цих людей, які повертаються з війни або набули інвалідності внаслідок будь-чого. Бачите, що я можу заїхати на Верховина, не торкається Порше. Він висить по крайній точці, по ДБМ тут. А зазвичай більшою на цю точку верхню. Тобто і поруч знаходиться нижче. І він вже не ми не встаємо за ці поручні.